Олександрі Данилюк лише 8 років. Попри юний вік, дівчинка волонтерить та своїм співом збирає гроші на ЗСУ. Кожен українець має допомагати ЗСУ. Мені дуже шкода моїх військових, які зараз воюють для того, щоб ми з вами тут сиділи і говорили. Мама Олександра розповідає, донька займається вокалом вже 3 роки. А коли почалось повномасштабне вторгнення, школярка хотіла допомогти військовим. Пані Оксана медик, тож починали з ліків. Ми почали ліки складати, почали аптечки, тероборона, виносити їсти. Ну, все, як всі люди тоді робили. Ось, а потім викладач Тетяна Андріївна наша запропонувала, давайте будемо записувати пісні, давайте будемо співати. Коли Саша до мене прийшла, то ми співали пісні про тата, про маму. І тут почалася війна. І ми стали обирати більш такі пісні про Україну. Взяли про наших героїв, пісня називається «В нашому серці». Відзняли на неї кліп. Знімали кліп під час повітряної тривоги у полі. Там випадково зустріли військових, які доєдналися до знімального процесу. У них з коробкою передач щось сталося. Ну, ми зв'язалися тут зі своїми, і їм дали контакт, машину їм зробили через певний час. Але ми, ці військові, поки ми там вирішували з машиною, от піднялися з Сашою на цей, взяли її за ручки, і ми відняли цей кліп, виставили його на Viber Manchat, і він назбирав досить велику суму. Ми закупили, як зараз пам'ятаю, на 66-ту бригаду пускові системи. Від початку війни Саша дала безліч концертів на підтримку ЗСУ. Постійно виступає та репетирує нові пісні. Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей. Ми йдемо туди, куди нас запрошують. От сказали, що є благодійний концерт Сашу там. Ми ніколи не відмовляємося. Коли вона виходить на сцену, вона обов'язково перевіряє, що там стоїть коробка збору для ЗСУ. Старший брат Олександри нині у лавах ЗСУ, тож дівчинка продовжує збирати кошти для захисників. За майже 2 роки їй вдалося заробити для військових понад 1 мільйон гривень. Я відчуваю те, що у мене будуть тепер гроші, я можу купити військовим дрони і старлітки, телевізори. В дівчинки вже чимало нагород. Вона ставала переможницею як всеукраїнських конкурсів, так і міжнародних. Та найбільш почесною нагородою для себе Олександра вважає подяку від військових. Висловлюємо подяку від усієї бригади імені Чорних Запорожців за наданий вами дрон. Дрон в надійних руках та збереже багато життів. Нині школярка відкрила новий збір коштів на потреби армії. На досягнутому зупинятися не збирається. З рівного звіру у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.